Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній приїхав до Сум. Він освятив Свято-Миколаївський храм. Подробиці у наступному матеріалі. До Свято-Миколаївського храму, який розташований на вулиці Івана Кавалерідзе, предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній прибув близько 9:30. Він провів літургію та освятив храм. Волив єси нині побудуватися в ім'я святителя Миколая, архієпископа Мирликійського, чудотворця, на славу Твою, єдинородного Сина Твого. Ось покриває благословення, вони переведуть від сили в силу. Сьогодні Господь сподобав, приїхали нашого митрополита відвідати Сумщину, відвідати Суми, цей прекрасний храм. Ми дуже раді, тому що на Україні є, утвердилась і буде церква, наша церква. Сьогодні ж свято, і свячують церкву нашу. Ми в цьому районі проживаємо. Давно знали, що він буде, тому що між собою всі говорили. Для забезпечення порядку дорожнього руху та громадської безпеки з 8 до 14 години на вулиці Нахімова обмежили рух транспорту. Після завершення процесії були заплановані зустрічі Епіфанія з капеланами і відвідування 10 українських храмів, які будують у Сумах. Лілія Христенко, Андрій Геращенко. Новини на Суспільному. Суми.